9998, 9999, 10 тисяч. Фух, реально крута штука. Так, про здоров'я подбав. Кохана, ти не бачила, де мої сигарети? Зараз не до тебе. Привіт. Якщо що, я не палю. А якщо ви не зрозуміли, до чого тут лак, то ви не бачили попереднє відео. Виправте це. А сьогодні ми розбиратимемося з мантрою майже усіх, хто переймається своєю фізичною активністю. Я про чарівні 10 тисяч кроків на день. Також зачепимо і фітнес-трекери загалом. Але почнімо з очевидного. Фізична активність, частиною якої може бути ходьба, це один з важливих факторів, що формують наше здоров'я. Незважаючи на простоту та логічність цієї тези, за нею стоять багаторічні наукові пошуки. І ще багато чого треба буде дізнатись. Наприклад, до середини 20-го століття вважали, що вправи будуть шкодити людям за 40 та вагітним. Але з тих часів було проведено чимало спостережень, які змістили цей вектор. Дослідження демонструють зв'язок фізичного навантаження зі зменшенням ризиків появи серцево-судинних захворювань, деяких видів діабету та раку, та в цілому асоціюються з меншими шансами на смерть від усіх причин. Надмірні скептики можуть зауважити, що демонструється лише кореляція, а не причинно-наслідкові зв'язки. І суто з точки зору дизайну досліджень – так. Адже провести довготривалий рандомізований експеримент щодо цього неможливо. Але все ж величезний масив даних, які мають біологічне обґрунтування, запевняє нас у користі фізкультури. Сподіваюсь, це зрозуміло. Наразі фізична активність рекомендована абсолютно усім, крім людей з травмами та деякими хворобами у гострих станах. Необхідні рівні навантаження для свого віку ви можете знайти на відповідній сторінці ВООЗ, британського NHS або ж використати американські рекомендації. Все розписано дуже зрозуміло, особливо у перших двох варіантах. Посилання, як завжди, є в описі. А для теми цього відео головне те, що сучасні рекомендації майже повністю уникають порад щодо кількості кроків. Це не дивно, особливо якщо дізнатися, як саме у масовій свідомості з'явилася мета 10 тисяч кроків. 1960-ті роки. Японія готується до літніх Олімпійських ігор у Токіо. Гайпанути на темі спорту та здорового способу життя вирішує компанія Yamasa, яка випускає перший персональний крокомір. Називався він Manpo K, і перекладається це як вимірювач 10 тисяч кроків. І запитайте мене, чи були у той момент якісь наукові обґрунтування цього числа? Запитайте. Не будете, так? Сам скажу, не було. Точніше, група доктора Йоширо Хатано підрахувала, що в середньому японці роблять 3,5-5 тисяч кроків та припустили, що збільшення кількості кроків до 10 тисяч матиме позитивні наслідки. Це число стало популярним девізом місцевих фітнес-клубів, а продажі Manpo K сягали 7 мільйонів пристроїв за рік. Логічно, що наступні крокоміри підхопили тренд і встановлювали 10 тисяч кроків у якості мети за змовчуванням. Це стало настільки популярним та стандартним показником, що його, незважаючи на відсутність прямих доказів, почали неначе за традицією згадувати і доволі поважні організації на кшталт CDC або, наприклад, Гарвардської школи медицини. Але тут теж варто розуміти, що це не було суворою рекомендацією. Центр скоріше підтримував тенденцію до збільшення часу ходьби та оперував популярним показником. Наукові ж роботи початку 10-х років, хоч і радили орієнтуватися на ці показники, зазначали, що це не може бути універсальною метою для усіх груп населення. У підсумку виходить, що число в 10 тисяч кроків виникло майже випадково, не мало переконливого обґрунтування та ширилося просто тому, що виглядало непогано та вписувалося у концепцію «більше руху – краще, ніж менше». Проте нас з вами мають цікавити сучасні дослідження. Може, виявилося, що все це таки має сенс. Але зараз на хвильку відволічемось. Дослідження показують, що люди, які ставлять собі перед Новим роком певні цілі, не досягають їх у 90% випадків, а якщо і досягають, то не отримують від цього бажаного задоволення. Але Новий рік вже пройшов, тому саме час запланувати щось і впевнено йти до мети.
А усі придбання для реалізації наміченого рекомендую здійснювати з партнером цього випуску – кешбек-сервісом Letyshops. Також рекомендую встановити розширення для браузера. Так ви отримаєте нагадування про кешбек. У розширення оновився функціонал, особливо для придбань на AliExpress. Тепер можна побачити історію переглянутого, отримати рекомендацію схожих товарів та відслідковувати динаміку цін. А з 27 до 29 січня проходитиме кіберпонеділок. І це єдина ситуація, коли три понеділки поспіль – це добре. Адже йдеться про великий розпродаж. Із знижкою до 70% і кешбеком до 30%. Наприклад, я планую додати на канал формат стрімів. Для цього купую у Цитрусі карту відеозахоплення, на розетці HDMI кабель, а з AliExpress замовляю пристрій для безперервного живлення камери. А підвищений кешбек дозволить мені повернути частину витрачених коштів. Почну з кіберпонеділка. Посилання на розпродаж та розширення Letyshops в описі. Якщо ми звернемося до американського гайдлайну щодо фізичної активності, то знайдемо тези про відсутність зв'язку кількості кроків зі смертністю від кардіоваскулярних причин, смертністю від усіх причин або ж зниженням ризиків розвитку серцево-судинних хвороб та діабету другого типу. Що це все означає? Що важливою є загальна активність, а фіксація уваги на кількості кроків неефективна. Ба більше, у 2019 році у JAMA Internal Medicine була опублікована цікава робота. Дослідження встановило, що ті, хто ходили 2700 кроків на день, мали більше шансів захворіти та померти в порівнянні з тими, хто робив 4400 кроків. Користь для здоров'я збільшувалася із збільшенням кількості кроків. І так до 7,5 тисяч кроків. Подальше збільшення кількості не продемонструвало додаткових позитивних ефектів. Тепер детальніше про цей експеримент. Це було проспективним когортним дослідженням. Проспективне означає, що дослідники наперед знали, які дані вони хочуть зібрати, та фіксували саме їх, а не працювали з уже зібраним масивом даних, як це відбувається у ретроспективних дослідженнях. Когортним дослідження називається тому, що учасниками була група людей з певною спільною ознакою. І ось тут головний мінус роботи. Усі 16 тисяч учасників експерименту були жінками з середнім віком 72 роки. Також дизайн експерименту не супернадійний. Дані збиралися протягом усього лише 7 днів, і на основі цього робилися висновки щодо середньої активності учасниць. Хоча загалом спостереження тривали декілька років. Чому я розказую про усі ці недоліки дослідження? Тому що я не хочу, як багато ЗМІ, сказати, що воно дискредитує міф про 10 тисяч кроків. Тому що ця концепція з самого початку ні на чому не тримається. А ця стаття – це просто іще один камінчик, який підтверджує, що це таки міф. Для балансу скажу, що в деяких наукових роботах, як, наприклад, огляді 2011 року, показник в 10 тисяч кроків фігурує, як певний середній рекомендований рівень активності. Хоча і там приходять до висновку, що 7-8 тисяч кроків – більш обґрунтований середній показник. Ну і важливо зазначити, що в вашому конкретному випадку вас має цікавити не середньостатистична рекомендація взагалі, а порада для вашого віку та групи. І, як я вже сказав, орієнтуватися потрібно на різноманітну фізичну активність, а не на кількість кроків. Крім того, важливо розуміти обмеженість крокомірів у фітнес-браслетах та смартфонах. Усі вони мають похибку, не враховують інтенсивність ходьби і мають інші обмеження. Наприклад, у 2018 році вбудований у iPhone трекер непогано рахував кроки, занижував їх усього на 7%, але нарахував більше 40% зайвої відстані, що, погодьтесь, немало. Худнути трекери, здається, теж не допомагають. Як мінімум, саме такі результати дослідження 2016 року, опублікованого у журналі Lancet. Інше дослідження того ж року продемонструвало, що через 2 роки люди, які користувалися трекерами, схудли навіть менше, ніж контрольна група. Хоча, зазначу, вибірка була не надто велика. Але, очевидно, трекери можуть бути корисними для вже спортивних та активних людей. Тобто стимулювати вас у них навряд чи вийде, але допомогти відслідковувати певні показники цілком можливо. Цього ніхто не заперечує. Так, зараз персональні трекери стрімко розвиваються. Взяти хоча б смарт-годинники від Apple або Samsung з їхньою електрокардіографією. І хоча наразі через похибки не конкретна, а загальна користь від цього сумнівна, їхня еволюція, ймовірно, колись суттєво збільшить їхній вплив на здоров'я людей, змінивши персоналізовану медицину.
Хоча можна уявити і негативний вплив постійного моніторингу показників здоров'я. Що як це призводитиме до надмірної тривожності та нездоровій концентрації на цьому? Крім цього, багато даних потребують правильної інтерпретації, інакше вони можуть викликати гіпердіагностику. А як бути з персональними даними? Усе це треба буде врахувати і розробникам, і користувачам, і, звісно, перевірити вченим. До речі, а що думаєте ви про користь фітнес-тракерів зараз та в майбутньому? Свої думки та досвід пишіть у коментарях, радо почитаю. А я дякую вам за перегляд, усім меценатам з Патреону за підтримку, окрема подяка усім, хто надсилав донати безпосередньо на картку. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, посилання на Патреон та номер картки є в описі. Поставте вподобайку, вімкніть нарешті клятий дзвіночок, пишіть коменти, репостіть відео у соцмережах та не забувайте про кіберпонеділок, який стартує вже завтра. Посилання в описі. А мене звати Артем Албул, я клятий раціоналіст.